Настрій бадьорий, прийшли дуже багато людей сьогодні на голосують, багато в вишиванках, багато з маленькими дітьми, дуже приємно всі, в принципі, дехто хреститься, коли кидає бюлетені в урну. Всі переживають, звичайно, за те, що буде після виборів, чи стабілізується хоча б трошки ситуація. Дуже сподіваємося на це. А які у вас сподівання від цих виборів і від нового президента? Ну, сподівань, мабуть, небагато від самого президента, бо ми всі знаємо, які у нас кандидати, на жаль. Але сподівання на те, що це буде легітимний президент, що він буде розуміти свою відповідальність перед країною. І що він буде розуміти, що якщо він ці сподівання не виправдає, то він буде дуже швидко замінений. Чим відрізняється для вас особисто ці вибори у попередні? Ну, попередні вибори були парламентські, вони у мене теж проходили тут. Було набагато менше людей, не було майже людей в вишиванках. Ну, все було значно спокійніше і спокійніше за настроєм. Ну, хто були більш такі, мабуть, все ж таки. Ці були менших сподівань. Зараз дуже багато людей приїжджає, котрі кажуть, що вони взагалі голосують перший раз. Такі рішення для себе прийняли. Зараз, саме зараз вони відчувають, що для країни це дуже важливо. Тобто ці вибори поєднали людей, так можна сказати? Так. Ситуація, дуже багато людей. І нас в діаспорі значно побільшало українців, які бажають об'єднатися. І, звичайно, це допомогло нам якось сплодитися.